Всіх вітаю, я знову мазані зброї прапорщик, і нарешті я тримаю в руках ось цю штуку, турецький клон SIG MPX так званого. Але тут є деякі нюанси, які я спробую зараз трішки розказати, самому просто було цікаво, що воно себе представляє, але так навіть зовнішньо я вже подивився, і мені вже майже подобається. Ну, єдине, що не подобається, такі довгі полумігасники, що заштифтований приклад в такому вигляді, але це... Я так розумію, повинно бути 80 сантиметрів. Ну що ж, давайте перейдемо до невеликого огляду. Тому що є на ринку у нас, що є на ринку? Є в нас стрибок, є в нас CSV-9, чеський стрибок, словацький, є туркоклони MP5, але ну, там цінники такі нормальні. Тут же ціна просто, ну, порівняно, а з SIG-ом порівнювати сенсу нема, тому що, по-перше, там різні системи всередині по-різному працюють. І цінник був би такий, не кислий. На даний момент, мабуть, ось ця штука по ціні приблизно як SAP-2000. Але SAP-2000, ну, для мене особисто це не PCC, це пістол калібр карбайн, тобто карабіни пістолетних калібрів, але SAP-2000 то щось трошки інше. Тут же, чим цікава ця штука, тут половина всього це, можна так сказати, R9 я б назвав, тому що ловер зроблений під магазин зразу дев'ятку, переламується воно теж як R15, рукоятка, на жаль, ззаду стоїть, а не отут спереду, збоку, зліва. Це все, як то кажуть, можна подивитися, щось придумати. І давайте все-таки разом трішки подивимося, і я спробую розказати, що мені подобається, тому що відео дуже мало, воно недавно десь ось на збройовій виставці якісь, чи в 21-му, чи в 20-му році, наче вже з'явилося. До речі, така річ є і 5.56. Турки для себе випускають, в принципі, на ринок вони закинули, в Штатах воно навряд чи буде продаватися, до нас така річ заїжджає, і мені особисто цікаво воно, в першу чергу, тому що тут багато речей, яких можна поставити від R15. Ну, запорну затримку не знаю, спробую подивитися, але от рукоятка, наприклад, там, переводчик вогню. Саме цікава річ – це оцей вузол приклада, які тут просто ззаду вертикальна планка пікатіні, адаптер 19-13, а пікатіні короткі. От. І, на жаль, зараз він ось тут, цей важіль, він заштифтований, тобто таким чином, що трубу, а цей адаптер зняти не можна. Плюс заштифтований приклад, ось мінімальне значення, яке є, тут просто вкручений знизу болт. Також встановлений такий довгий полумігасник, багатощельовий. Але що цікаво, є три виступи такі, на які можна ставити санд-модератор, глушник, схоже на те, як у бойових, до речі, MP5. І цікаво, просто так я аж розгубився, доволі непогана якість, як воно виконано. Трошки відрізняються по фактурі upper-lower. Lower, до речі, і upper-lower, вони виконані з алюмінієвого сплаву, який там... Бісся знає, але, в принципі, неважливо. Головне, що це алюміній, а не, наприклад, як ЧЗ Скорпіон ІВО-3. Фактично весь пластиковий, там тільки направлялки всередині. І, до речі, він доволі легенький. Порівняно, от я взяв стрибок, взяв МП-5, вони доволі важкі. Тут, якщо половину всього зняти, він буде дуже класний. А, чим пересікається з Скорпіоном? Прицільні фактично один в один, як у Скорпіона ЕВО-3. Причому вони алюмінієві, перекидний тут цілик, мушка регульована по вертикалі, тут тільки горизонталі і перекидається там, не знаю, 50-100-200 метрів. Є затворна затримка, на відміну від того ж МП-5-го нема. До речі, а що я зараз порівнюю з МП-5-м? Я це зроблю в окремому відео. Точно. Я буду показувати, і ми будемо порівнювати. Я буду порівнювати, вам показувати. Але це, ну я подумаю, чи зробити відео порівняння для спонсорів, чи все те, я його покажу, але зроблю пізніше окреме відео. Давайте дивитись конкретно цей карабін. Називається він Акдас. Турецька компанія випускає там гранатомети і ще щось таке є, але, в принципі, карабіночка. Акдас 9х21, кудись він заходить 9х19, ну, у нас 9х21. Саме основне, що система тут так звана blowback, тобто це система з вільним затвором. Не так, як в інших там ролики, ще що. Це все, я зрозумів, це в порівнянні. Коротше кажучи, алюмінієвий ловер апер, цівка алюмінієва, але, на жаль, коротка. Можна було робити до зрізу ствола, але тепер сюди проситься якийсь напівінтегральний глушник замість полумігасника.
тобто довжину можна зберегти, а можна навіть ось сюди під низ зробити забігання аж фактично до самого кінця забігання глушника, і буде топчик, як на мене, тобто сабсоніками стріляти буде пісечка, як то кажуть. Я аж збиваюсь, мені, чесно кажучи, дуже сподобалась річ. Хоч у мене не було 9 мм, треба собі щось брати. Давайте дивитись інший бік. На жаль, амбідекстерність тут така доволі умовна, тому що затворна затримка є тільки з лівого боку. А, наприклад, у того ж SIG MPX затворна затримка важіль є і справа. Але, учитуючи ціну цього карабіну, менше 50 тисяч, все інше воно туди вверх пішло, стрібок теж майже в два рази дорожче вже зараз. То, ну, на жаль, кнопочки немає скидання затворної затримки, але є важіль скидання магазину. Значить, вказівним пальцем плюс дублюється кнопка, як у R15 або у того ж MP5. Також з лівого боку все це є. Ну, тут вже нема важіля, який натискається, але пальцем все це можна робити. І ось важіль затворної затримки. Що цікаво, по арочному зроблено і дасткавер навіть є, тобто брудозахисна шторка, яка може бути закритою, відкривається, вона пластикова, ну, в принципі, і не треба там якісь алюмінії сюди, тому що тут алюмінію вистачає, достатньо того, що тут алюміній, а перловер цього так, це просто клас. Рукоятка мені, чесно кажучи, не дуже зручна, хоча вона, бачите, зроблена така, наче анатомічна. Всередині, о, дивіться, яка штучка, всередині є такий контейнер з пробочкою. Рукоятку тут зразу під заміну, з бобровим хвостом треба щось ставити, тоді буде класно, бо дуже, дуже тонка. Дивіться, дуже тонка рукоятка, у мене ось палець куди заходить. У мене рука XL. Ну, це для мене дуже мало. Хоча від рукоятки зручно тут тягнутись до кнопки скидання магазину. Ви нічого не помітили? Поставте на паузу, напишіть. Я думаю, помітили. Магазин тут від MP5. Тобто ціна на них, звичайно, 4,5 тисячі гривень приблизно. І в іншому відео я спробую порівняти з MP5. Вон, до речі, вони тут лежать усі. Тому що треба зробити? Правильно, підписатись на канал, підписатись на всі мої соцмережі, і тоді ви зможете швиденько це побачити, порівняння в наступному відео, яке вийде не на наступний день, а через якийсь час. Тому треба буде почекати. Магазин, до речі, шахматним розташуванням набоїв. Виходять вони в шахматному порядку, без прилаштування в один, як на багатьох там глоковські магазини. Так, там прилаштування в один. Це дуже хріново. Ось важіль затворної затримки, які ховаються, коли забуваються набої. І це магазин на 30 набоїв. Ну, треба буде перевірити, чи нема там обмежувача. До речі, по вазі доволі таки важкенький. Саме ж основне, з тим карабіном в комплекті йде два таких магазини, якщо ви не знали. Це я по секрету розказую. Два магазини в комплекті. Тобто вам уже постачальник зекономив 4,5 тисячі. А й виглядає він, дивіться, як шикарно. Ну, якщо все скласти, взагалі буде топчик. Я думаю, він більший. Він маленький, він реально маленький. Просто, ну, тут важко щось ще сказати. І, друзі, все-таки, ну, я навіть вибачатись не буду, тому що YouTube зараз ці ліваки звідти, під, які ходять під райдужними прапорами, от, але це в них не фізично, а вони моральні такі, з райдужними прапорами, тому що, блін, вводити такі обмеження. Я б вам показав, як розбирається ця штука, але не зможу. І я ризикну показати тільки для спонсорів, тобто які підписані на мій канал, і це буде закрите відео. Чисто для спонсорів я спробую відкрити, і ми подивимося, що тут всередині. На цьому поки що все для вас. От якось працює затворна затримочка по арочному. Доволі тугий. Але рукоятка має короткий хід, тому вниз собі не вдарити, але ось так. Все, дякую за увагу, підписуйтесь, діліться. Ну, ставайте спонсорами, зможете бачити більше речей, тому що багато відео тепер доведеться ховати, щоб YouTube не лютував. Класненько.
Як я вчасно завершив відосик, світло пропало прапорщику. Ну що ж, мої шановні спонсори, давайте подивимося, що тут всередині. Як то кажуть, ризикну своїм каналом. Розберемо, що всередині. Розбирається стандартно по арочному. Передній пін, задній пін. І у нас є окремо ловер і апер. Так, затворна затримка, звичайно, від арки не стане. Тут вона інша, на жаль. Тому будемо дивитись. Так, курок доволі цікавий. ОСМ одностейджовий. Ну, кажуть, що від арки підійде, але тут пружина доволі цікава. Пружину, на жаль, я не зможу дістати, але вона не з одним таким променем, а загнута наче. І чіпляється за цей виступ. Відчуття, наче преднатяг предвзвод є. Опа, став на запобіжник із спущеним курком. Але курок тепер не взведеш. А так взводиться. Так, я в основному відео не сказав, що запобіжник просто можна перекинути справа наліво, і цього буде достатньо. Є підозра, що приклад не можна зняти, ось тут бафер стоїть, і він такий трішки своєобразний, через нього прикручений болт. Можливо, цим болтом притягнута або зафіксована саме цей важіль, в принципі, якби Володя дав торкса чи шестигранного ключика, ми викрутили і подивили, зніметься воно чи ні. Можливо, дуже просто все вирішується. Ну, це бафер, він якийсь такий цупкий пластик. То я знаю, що воно таке. Давайте до апера перейдемо. Розбирається з таким чином. Ого, затвор який важкий. Ну, тут затвор, мабуть, з півкіло точно важить. Ну, і нічого дивного немає. І номер є окремо, до речі, на затворі. Нічого такого особливого. Стандартне дзеркало затвора. Маленький екстрактор, ежектор. Просто відбивач ходить в самому. Ай-яй-яй. А ні. Мабуть, таки сталевий. Зверніть увагу, бачите, ця деталюшка. Це ось ежектор всередину вставлено. Тобто класно зробили, що не з алюмінія, а це сталева деталь, яка входить всередину. Ну і відповідно, коли затвор відходить, тягне гільзу. Воно гільзу відбиває, а цей викидає. Екстрактор і ежектор. Ну, ловер непогано зроблено. Непогано. Ще якби хромований був патронник, зверніть увагу, такого світлого кольору. Але інформації, на жаль, дуже мало, невідомо, чи як він зроблений. І теж зверніть увагу, як у арки два входи в патронник. Дві такі, як вони називаються? Дві гірки. Тобто з шахматного розташування набоїв заходять. Отаким чином. Прикольна штука. Рукоятка дійсно від R15, трошки спереду. Не від R15. Вона схожа, але ні. Оці пази, вони ближче до передньої частини. У арки, здається, не трохи далі. І оцей виступ, що затвор відтягує, він менше. На жаль, рукоятка від арки не підійде. Можливо, можна буде спробувати погратися якимось чином. Але чи можна буде ще зробити? Я б тут зверху під цим гребенем планочки Пікатіні засверлив отвір і зробив звідси ліву рукоятку штовхач. Короче, я, мабуть, спробую придбати таку штуку, дозвіл ще не готовий. От і не знаю, як вийде в мене по грошам, бо гроші, на жаль, зараз, як то кажуть, дуже, дуже треба, а їх нема. Але я б зробив би рукоятку, ось спиляти ці дві перемички, тут рукояточка, цівку буде вбудована, буде все бігати. Тож я, мабуть, як проєкт під лівостороннє заряджання для цього карабіна, щось буду думати. Тут спереду рукоятка його тягає, але сюди можна зробити якийсь штовхач, подвійний навіть, і все, він буде нормально працювати. Задня частина, зворотня пружина бойова, одинарна.
на одні направлялці, металевий тильник, і затвор у нас отаким чином ходить. Приходить сюди, сюди можна наклеїти якусь гумову штучку. Ударник всередині, ось його пін, довгий ударник. Казали, наче, ні, не від арки, на жаль. Не від арки. Тут не арочний є, не від АР-15. Ударник видно по задній частині, тому що у арки там вже йде ззаду грибок, а потім є така більша перемичка, якою він тримається в болткер'єрі. Тут, на жаль, не такий. Або якщо він по довжині схожий буде, хіба що обточувати, брати, наприклад, арочний. Ну, це все будемо бачити вже в режимі експлуатації. Давайте збирати взад, як то кажуть. Зараз покажу вам ще одну річ. Зараз ми примірюємо магазин, щоб ви бачили це першими. А задня частина заходить. Ну, все по арочному, доволі швидко. І порівняння ми, мабуть, подивимось із МКЄ і всім іншим. Не зрозумів, а? Ну, то є який. ВСМ такий трошки. Трошки дивно. Давайте від МКЄ глянемо приклад. Приклад. Магазин. Так і воно. Так і воно. Ой-ой-ой-ой. Дивіться. О, тут є така штука. А, так. А навіщо, якщо немає затворної затримки в МКЄ? А така, дивіться. А так вони однакові абсолютно. Ну, тому що це ж МКЄ турки теж роблять. Але тут шахта така собі. І він важкий реально. Він капець. До кнопки не дотягнешся. Ну, я це покажу в повному відео. Коротше кажучи. Так що, дякую за увагу, дякую, що являєтесь моїми спонсорами. Думаю, буде вам ще багато цікавого.